Чверть мільярда доларів для України з оборонного бюджету США. Хто влаштував масовий підпал автомобілів у Швеції? І автентичний розпис відтепер на стінах київських будинків. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Бондарчук. Добрий день. Двоє українських військових поранені попередньої доби на Донбасі. Понад 40 разів бойовики відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Двічі від початку цієї доби обстрілювали Павлопіль та Широкине. Протягом ночі захисників Новотошківського окупанти накрили вогнем артилерійських систем. А неподалік Троїцького і Богданівка застосували міномети. На деяких ділянках фронту противник атакував із БМП і протитанкових ракетних комплексів. Докази російської агресії на сході України збирають жителі селища Новгородське на Донеччині. Вночі бойовики мінами обстріляли будинки місцевих мешканців. Наслідки цинічної атаки ворога бачила Ірина Баглай. Вулиця 80-х. Так її охрестили самі мешканці. Околиці Новгородського, бо лишились тут жити лише літні люди. Самою вулицею вони не ходять, бо вона прострілюється з передмістя Горлівки. З подвір'я Пелагеї Костянтинівни щойно виїхала поліція. Оглядали місце злочину російських найманців. Збирали докази обстрілу. Цієї ночі бойовики поцілили в хату старенької. Вибух стався о пів на першу ночі. Мене підкинуло на кроваті не тільки. Я ж кажу, що... Усе, я думала, що зараз розсипеться наша кухня і мене накриє тут. Лише вранці бабуся зважилася вийти на подвір'я, оглянула будинок і на горищі знайшла осколки від залізяча, що пробило дах. Перевернула і от туди, що попало. От здесь я пособирала такі, ну, фіголинки, як би вам сказати. От металічні отакі от. Отаке длинне. Яке воно? Отут тоненьке, тут трошки товще, а тут головка якась. Військові пояснили, бойовики стріляли із саморобок, прикручуючи до РПГ міни. Розпочалось усе з традиційної стрілянини. Назар саме заступав на чергування, коли біля нього розірвалась друга міна. Коли почалося по нашій позиції з ДШК, 7,62, почали стрілецькою сюди бити. Ми звідти зразу по окопі сюди підбігли на допомогу, зразу бігли. І тут тільки така звук такий, ну, такий звук, як в двигуна, такий фуф. Пішов і зразу так, метрів, може, 10, зразу за нами. Вона впала, розірвалася отам в окопі. Атакували бойовики з кількох точок, пояснює командир. Було з двох точок, з лівого, з правого флангу. Я думаю, що в них була взаємодія, якийсь там радіозв'язок або якісь окремі сигнали оповіщення, по яким вони просто працювали. Доки розстрілювали вулицю, найманці шквальним вогнем намагалися придушити піхотинців на передньому краї. Вони стріляли, навіть не зрозуміло, що куди вони хотіли стріляти. Один там приход, другий там приход. Не точно, не ефективно не використовували. Спалахнув фронт і на інших ділянках навколо Горлівки. По селищах Південне, Зайцеве та Майорськ російські окупанти гатили з мінометів 82-го та 120-го калібрів. Про те, що бойовики вигнали на вогневі позиції міномети, писали і жителі окупованого міста. За інформацією джерел з Горлівської лікарні, у бойовиків щонайменше четверо загиблих і кілька тяжко поранених. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Ревюк із Донецької області. Новини, телеканал Інтер. Новий український танк Т-72 АМТ почали випробовувати на полігонах. Він здатний стріляти різними типами боєприпасів, зокрема і високоточними керованими ракетами «Комбат». Танк оснащений сучасними приладами нічного бачення, прицілом, цифровими радіостанціями, камерою заднього огляду і засобами навігації. Сконструювали бойову машину на Київському бронетанковому заводі. 250 мільйонів доларів виділяють США на безпекову допомогу Україні. Американський президент підписав оборонний бюджет Сполучених Штатів на наступний рік. 50 мільйонів віддадуть на летальні види озброєння. Інші гроші підуть на захист від кібератак, безпеку комп'ютерних мереж органів влади і зменшення залежності від російських комунікаційних технологій. Усього на оборону у 2019 році США витратять 717 мільярдів доларів. Візит місії МВФ до Києва зміцнить гривню і знизить напруженість у вітчизняній економіці, так вважають у Нацбанку України. Там очікують, що транш Міжнародного валютного фонду у 2 мільярди доларів надійде до кінця цього року. Напередодні стало відомо, що місія МВФ відвідає Київ із 6 по 19 вересня. Сторони говоритимуть про подальшу фінансову допомогу Україні, заявив представник МВФ Йоста Люнгман.
Раніше йшлося, що отримання п'ятого траншу від МВФ залежить від перегляду тарифів на газ для населення. Це єдина умова МВФ, на яку Київ не пристав. Уряд хоче знайти компромісне рішення. У Дніпрі затримали трьох чоловіків, які викрали людину. Правоохоронці отримали інформацію, що невідомі побили і незаконно утримують місцевого жителя. До пошуків викрадачів залучили всі наряди патрульної поліції. Зрештою, підозрюваних затримали, а бранця звільнили. Причину конфлікту між чоловіками наразі з'ясовують. За скоєне нападникам загрожує до 5 років ув'язнення. Напад на інкасаторів у Дніпрі. Ті саме збирали витрух у торгових точках, коли до них під'їхав автомобіль, а з нього вискочили 2 грабіжників. Погрожуючи пістолетом, відібрали 500 000 гривень і зникли. Інкасатори спробували їх наздогнати, але зіткнулися з іншою автівкою. Поліція оголосила в місті план перехоплення. На Прикарпатті медиків, з якими пацієнти укладають договори, запідозрили у шахрайстві. Мовляв, приписували собі неіснуючих пацієнтів. Лікарі ж усе заперечують. У ситуації розбиралися наші кореспонденти. За 15 днів майже 45 тисяч декларацій. Такі темпи роботи Калузького центру первинної допомоги привернули увагу чиновників МОЗу. Вони запідозрили махінації і заявили, нібито центр накрутив кількість декларацій в електронній системі. Почали перевірку і знайшли порушення. Всі 44 тисячі декларацій, які там були укладені з використанням одного методу верифікації. Це підтвердження документами, як у всій Україні, натомість більшість декларацій були підтверджені шляхом СМС. Зрештою, всі декларації визнали незаконними, але директор центру з таким рішенням не згоден. Каже, все зробив відповідно до вказівок МОЗу. Адже крім СМС, передбачений і другий варіант підтвердження – надіслати скан копії паспорта та ідентифікаційного коду пацієнта. Починають говорити, що це мало бути внесено на їхню думку, яка думка ніде не написана в нормативно-правових документах, що це має бути. Ну, там пише, що має 2 варіанти. Ми обрали цей, бо у нас є база. Укладати декларації з пацієнтами, кажуть медики, почали ще в січні. На підтвердження демонструють цілі стоси документів. Це папки поскладені по буквах. Оці всі декларації, ці всі люди у нас були. Вони всі мають паперові декларації. Ось, прошу ласка, я не показую вам оце. Будь ласка, з підписом. Вона набрана ще вручну, бачите, нашими руками набрана. І з підписом хворим, з підписом лікаря. Проте в Національній службі здоров'я наполягають, усі декларації потрібно переукласти наново. Медики готові, але виявилося, це не так просто. Система відмовляється працювати. У нас людей дуже багато в поліклініці, ми не можемо відправити жодної декларації. СМС-ки приходять, ми відправляємо, а вона напише нам, що збій системи. І це по цілій установі, це не то, що в мене. Від того, що декларації доведеться укладати заново, не в захваті й пацієнти. А хто це таке закерував? Хто це? Так? Ну то хай міністерство відповідає. Хай міністра поставлять нормального, який би знав ситуацію, як люди живуть. Директор підозрює, все це робиться умисно. У мене є неузгодженість і неготовність структур, які проводять цю реформу, неготовність до проведення цієї реформи. В чому вона полягає? Перше, вона полягає у відсутності чіткої нормативно-правової бази, а друге – неготовності електронної системи. Окрім того, медзаклад хочуть позбавити додаткового фінансування, переконаний директор центру. Адже за новими правилами МОЗ мав перерахувати установі по 370 гривень на кожного пацієнта. Виходить, 16,5 мільйонів на рік. А розлучатися з такими грішми чиновники, мабуть, не готові. Хоча самі це заперечують. Анастасія Старовойт, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер. Допомогти врятувати сина просить родина з Миколаєва. 6-річний Ілля не може самостійно дихати. Хлопчик пережив 2 коми, зупинку серця і реанімацію. Щоб дихати без допомоги апарату, дитині потрібна дороговартісна операція, яку можуть зробити лише за кордоном. Він був таким, як усі діти. Любив рухливі ігри, розповідав улюблені казки та мріяв, як виросте стати пожежником. Втім, у 4-річному віці життя маленького Іллі перевернулось із ніг на голову. Пройшло це все майже 2 роки назад. Після укусу пчели Ілюші стало плохо, ми попали в реанімацію. Пережили гіпоксію і були определені врождені аномалії, але вони нам абсолютно не мішали. Развиваться после гипоксии.
Это вот, ну, кома. Мы были во второй коме, в первой с переходами. Нині Ілля не може самостійно дихати. У нього постгіпоксична енцефалопатія. Протягом двох останніх років він не залишав реанімаційного відділення. Лише нещодавно лікарі таки дозволили хлопчикові гуляти на вулиці. Ми перше час, як тільки виїжджали, він зараз вот розглядає, як-то, да, улыбается. Мені кажется, йому теж було страшно. Он рассматривал каждый листочек, он смотрел в небо, просто его нельзя было отвлечь. Ну, Илюша не может дышать сам, максимум 4 часа в сутки. Після численних процедур, стимуляції дихання та головного мозку позитивних результатів майже немає. Єдиним виходом, за словами лікарів, є дороговартісна операція. Илюше нужен водитель ритму дихання. В Україні таку операцію не роблять. Нам согласились допомогти в Германії. Город Берлин дают нам 100% на то, что Илюша задышит. Нам дают месяц, полтора месяца на то, что вот пока диафрагмальный нерв наш полностью не атрофировался. Нам каждый день, каждый час идет против нас. Потому что с каждым днем Илюша тяжелее, тяжелее дышать. Операція коштує майже 200 тисяч євро. Така сума для батьків маленького Іллі непідйомна. Тому вони благають усіх небайдужих про допомогу та вірять, що їхня дитина повернеться до нормального життя. Іванна Ілліна, Володимир Самченко, новини, телеканал Інтер. Якщо ви хочете допомогти Іллі, кошти можна переказати за реквізитами, які ви зараз бачите на екрані. Також ви знайдете їх на нашому сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо». Президент Румунії виступив із заявою через протести в Бухаресті. Клаус Йоганіс засудив насильство над демонстрантами і втручання поліцейських. Він закликав членів соціал-демократичної партії відреагувати на вимоги мітингарів і подумати про відставку членів уряду. Румунський лідер наголосив, якщо людей ігноруватимуть, протести не припиняться. Нагадаю, з п'ятниці у столиці Румунії тривають антиурядові акції. У перший день під час сутичок з правоохоронцями постраждали понад 400 демонстрантів. До 336 зросла кількість постраждалих під час музичного фестивалю в іспанському місті Віго. П'ятеро зазнали серйозних травм. Під ногами глядачів провалилася дерев'яна платформа, встановлена над морем. Люди попадали у воду. На місце прибули кілька екстрених груп і водолази. За словами рятувальників, пірс, ймовірно, не витримав, коли на ньому почали стрибати і танцювати. Точні причини інциденту розслідують. Десятки автомобілів згоріли цієї ночі у Швеції. Невідомі у масках атакували стоянки біля торгувальних центрів і лікарень у 6 містах. Очевидці викладають у мережу відеоролики, на яких молодики у чорному розбивають скло в автомобілях і виливають запалювальну суміш. У Гетеборзі вогонь знищив майже 90 машин. У Трольхетані зловмисники палили авто і жбурляли каміння в поліцію. Правоохоронці підозрюють, що напад спланували через соцмережі. Інформації про постраждалих чи затриманих немає. Італія відмовилась приймати човен зі 140 мігрантами. Міністр внутрішніх справ заявив, корабель може вирушати куди завгодно. І закликав до боротьби з угрупованнями, які переправляють біженців до Європи. Долою судна тепер опікується організація з допомоги мігрантам. Вони звернулися до інших європейських країн. Зараз корабель дрейфує у Середземному морі і чекає на відправлення у безпечну гавань. Американські штати Пенсильванія та Нью-Джерсі накрили повені. Через дощ, який не припинявся майже 3 доби, з берегів повиходили річки. На вулицях люди пересуваються човнами. Автівки стоять майже по дах у воді. Приватні будинки у селищі Брік стали непридатними для проживання. Мешканці скаржаться, що вода лється навіть із отворів у ванні. Понад 200 тисяч людей евакуювали зі східного узбережжя Китаю через тайфун Ягі. Зі своїх домівок виїхали жителі десятка міст. Кораблі і риболовецькі судна відкликали назад у порти. Тайфун вдарив по провінції Джецзян вночі. Він приніс проливні дощі і сильний вітер. Та за прогнозами метеорологів, потужність стихії поступово спаде.
Противники незалежності Гонконгу влаштували акцію протесту біля будівлі закордонного прес-клубу. Усе через рішення організації надати приміщення для промови активісту, що підтримує відокремлення Гонконгу. Міністерство закордонних справ Китаю розкритикувало запланований захід і вимагало його скасувати. Проти було і керівництво адміністративного району КНР. Однак у прес-клубі вирішили не обмежувати свободу слова, тож прихильників і противників виступу розбороняла поліція. У Парижі просто посеред вулиці встановили пісуари. Яскраві червоно-білі контейнери виготовлені за екологічними нормами. Втім, парижан новинка не тішить. Люди обурені, що пісуари облаштували неподалік собору Паризької Богоматері, початкової школи і туристичних маршрутів. Вони звернулися до адміністрації з вимогою демонтувати ці туалети. Але мер міста наполягає, що пісуари слід залишити. Робота на фермі замість суворого режиму. Таку програму для ув'язнених започаткували у Швеції, щоб допомогти їм повернутися до життя у суспільстві. Як працює цей метод та чи є результати? Далі в сюжеті. Ще немає й 6-ї ранку, а Альфред вже порається біля корів. Доїть, годує, прибирає стіло. Він не з тих, хто хоче чим швидше піти з роботи, адже йому доведеться повертатись не додому, а до тюремної камери. Альфред – шведський в'язень, який 5 днів на тиждень працює на фермі. Так проходить його реабілітація для повернення у суспільство. Він один з 60 ув'язнених, які відбувають покарання у сільськогосподарській в'язниці. Тут немає колючого дроту і камер відеоспостереження. Зате є тварини, за якими потрібно доглядати. Я люблю їх, вони мене заспокоюють. Робота на фермі додає мені сил. Альфредові вже 51 рік. Чоловіка затримали у квітні за незаконне володіння зброєю. Засуджені у цій в'язниці відбувають покарання за злочини різної тяжкості. Від водіння у нетверезому стані до зґвалтування. Проте в будь-якому разі до них не ставляться як до загрози суспільству. В'язні можуть вільно ходити територією, а за свою працю отримують заробітну платню. Тож роботу на фермі вони не сприймають як тяжке покарання. Вони переживають за тварин, навіть вийшовши на волю. Якщо в'язні знають, що скоро має народитись телятко, то телефонують і запитують, як усе минуло, чи все гаразд з малям. Швеція – одна з країн, де ув'язнених найменше у світі – 1 на 500 жителів. Утім, витрати на них більші, ніж в інших країнах. Шведський уряд вирішив, суспільно-корисна праця краще впливає на злочинців, ніж інші види покарань. Тож започаткував програму реабілітації. Робота на фермі – один з її пунктів. Користь і арештантам, і сільському господарству. Вони працюють старанно, деякі виконують свою роботу просто бездоганно, хоч ніколи раніше й не працювали на фермі. Праця дає свої плоди. 2012 року ця ферма отримала нагороду від короля Швеції за якість молока. Ключ до успіху – вміння ретельно виконувати рутинну роботу. А ув'язненим це добре вдається. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. В Буенос-Айресі триває відбір учасників на чемпіонат світу з танго. Понад 500 пар прибули в столицю Аргентини, щоб поборотися за кубок. Фінал відбудеться 21-22 серпня. Чемпіонат світу з танго проходить щороку в рамках більшого фестивалю танго в Буенос-Айресі. У його програму також входять концерти, виставки і майстер-класи для всіх охочих освоїти па найпристраснішого танцю. Під Рівнем археологи виявили унікальну знахідку – стоянку часів верхнього палеоліту. Її припускають науковці приблизно 15 тисяч років. Там зараз працюють фахівці з України та Німеччини. Її вже знайшли понад 25 тисяч артефактів. Що саме? Дивіться далі. Це урочище Бармаківське неподалік Рівного. Тут археологи проводять розкопки часів верхнього палеоліту. Кажуть, зараз у них головна мета – реконструювати побут людей, які жили тут у період льодовіків'я та після нього. Артефактів виявляють чимало. Це досить розповсюджений тип знаряд, який називається різець. Вони виготовляли їх на кам'яних пластинах. Це різцовий скол, а оцією кромкою робилися пази як в дерев'яних, так і в кістяних і рогових речах.
Наукова експедиція зветься «Верхній палеоліт» Волинолюблінської височини. Фінансують її Фонд наукових досліджень Німеччини та Національна академія наук України. Паралельно розкопки тривають і в Польщі. На території України для дослідження палеоліту обрали саме урочище Бармаківське. Масовий матеріал – це знаряддя праці з кременю, а також відходи їх виробництва. Вже більше 25 тисяч примірників нами знайдено. Також є, але дуже рідкі знахідки – це прикраси з мушель, викопних молюсків, які знаходяться тут неподалік на піщаних відкладах. Кожен шар розкопують обережно дерев'яними інструментами, збирають навіть пісок, який потім передають у лабораторію для досліджень, щоб не пропустити жодної дрібної знахідки. Адже це поселення, за даними науковців, з'явилося майже 15 тисяч років тому. Тут ми бачимо рештки культурного шару, який ми розкопуємо. Він виглядає таким більш-менш темним кольором. І ці кам'яні рештки – це наші знаряддя з кременю. І також є фрагмент кістки і ті фрагменти прикрас. Дослідити урочище неподалік Рівного приїхали не лише столичні археологи, а і їхні колеги з Німеччини. Олівія Кайзе на розкопках працює вже 5 років, але в Україні вперше. Щодня ми знаходимо щось цікаве. Кам'яні знаряддя праці, кістки, мушлі. Мені подобається ця робота. Розкопки в урочищі триватимуть до кінця серпня. Наступні 2 роки в літній сезон їх продовжать. Знайдені артефакти спочатку вивчатимуть в Інституті археології НАН України, а згодом передадуть до Рівненського краєзнавчого музею. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівне. Відроджене на Хмельниччині давній самчиківський розпис відтепер на стінах київських будинків. Напередодні майстри завершили розписувати дитяче відділення онкоцентру. Як працювали художники і де ще можна побачити самчиківку, Катерина Сривкова розповість. Раніше так розписували посуд, скрині, писанки та картини. Тепер самчиківка на стіні дитячого онкоцентру не тільки прикрашатиме, а й даруватиме сили для одужання. Так виглядає самчиківський розпис, відновлений і вдосконалений майстрами. Вирізняють самчиківку чіткі насичені кольори, а також особливості композиції та сюжету. Це відроджене мистецтво, яке потім було розвинено групою майстрів у самчиках. Воно було відроджено не так давно, в 60-х роках минулого століття, і тому воно виглядає дуже авангардно і сучасно. Не тільки пишемо квіти. А пишемо птахів, пишемо людей, пишемо тварин, пишемо солярні знаки, тобто сонце, місяць, зорі. Пан Віктор віддав художньому ремеслу понад 40 років. Він один з лише 4 майстрів, які працюють у техніці самчиківського розпису. Елементи орнаменту для дитячого відділення онкоцентру підбирав вдумливо, і кожен з них символічний. Писав акриловими фарбами, які не втрачають кольору понад 10 років. Дві писанки, а на писанках зображені дві лінії, то лінії життя. А сонечко, сонечко, ви знаєте, сонечко – щастя, свято, радість, між жовтих кольорів. І хвилька – це безкінечне життя. Ми хочемо діткам допомогти, щоб вони трошки боролися за життя, щоб вони думали про те, що треба жити, щоб вони завжди були радісні. Саша провела у цій лікарні вже більше 9 років. Каже, народному орнаменту зраділа і тепер намагається його розгадати. В якійсь степені воно дає знати о нас. Вот, например, каждый вот этот вот рисуночек какого-то человека, то есть он дает так о себе знать. Потому что здесь такая стена, от нее хочется как-то подальше спиться из-за того, что она какая-то тухлая. А вот этот рисуночек придает настроение, то есть он разноцветный, интересный, особенно для детей маленького возраста. Ця стіна з автентичним народним орнаментом у Києві не єдина. Ще самчиківку можна побачити на Подолі, на дитячому клубі «Соняшник». Катерина Сривкова, Андрій Ярковий, новини, телеканал «Інтер». І на цьому я ставлю крапку і прощаюся до вечора. Побачимося о 17:40. Вдалого дня.